важко насправді. Тому що ми поспали годин по 4, щось таке. Я не впевнений календар, а насправді лік. А третій? Ти що гониш, чувак? Взагалі поспав? Ідіота кусок. Ми ж їдемо. Ладно. Це як я. Його третій, коли їхав. Боже, так. То... Зараз почнуться справжні пригоди. Давайте будемо на зв'язку. Що, видно, що я спав 3 години? Ні? Я думав, ти о третій ліг. Стандартна ситуація. Так. Тобто тривіальна справді задача для автостопника. І так, коротше, як буде працювати, це відеоблог. Що щодня ми будемо поперемінно з Толіком мінятися, хто буде камераменом. Сьогодні камерамен більш-менш я. Відповідно, ви будете бачити більше Толіка. Вирішили, що ми будемо робити таку штуку – заповіді автостопника в кожному епізоді. Сьогодні для вас перша заповідь автостопника – вставайте рано. Сів на КамАЗ, ну і що, мені ті автобуси. Короче, поставил 10 пачек, он говорит, сплутал и все, не курил. Все, счастливо, ребята. Спасибо вам огромное. Все. Спасибо. Хорошей вам дороги. Вам тоже. Счастливой дороги, спасибо. Слухай, каска – це дуже корисно, можна головою битися. Ми, хлопці, не привередливі. Так, спасибі. Їдемо. Так. Ось сюди їдете. В Шотландію? Так. Так. Ось так і будемо їхати всю дорогу. Порядок? Ну. А що там в Шотландії? Там у нас конференція буде. Так, точно. Час дороги дуже багато казати, бо насправді ось наша друга машина нас підвозить майже до Львову. Дуже кльовий чувак. З ним про багато чого говоримо. Я не знаю навіть як. Знаєте, як бувають люди, з котрими про все на світі говориш, ти можеш не говорити. Так. Ось. А тобто там десь була, бо вирубився, сідало, спав. А тут якби ви стояли в цьому селі, там де ми стоїмо, то ви чули дійсно. Як помітив, як нам розказав цей хлопець, тут поряд спиртзаводи, тут дуже так несе Прагою. О, Прагою? Прагою, так. Прагою. Не Прагою, Прагою. Прагою. І Братиславою. Братиславою. То ви чули, да? Перша заповідь автостопу – вставати рано. Але треба висипатись перед цим. Тому що автостоп штука непроста. Он, дивіться, але класно. Да. Он дивіться на Антоху. Це антиприклад того, як треба висипатись. Нормалюк. От, до речі, важко. Я хочу щось активно робити, діяти щось. Я зрозумів, що просто їхати, аби побачити вже все. Достатньо. Треба вже тепер подорожувати автостопом заради цікавості. До камерамена. Про нашу подорож, там і сайт, там і все. Там можете в інтернет зайти.
А є як зайти в сайт? А ось, є. Ось, ось, ось до адреси. Ukrainian.com. Дуже дякую, хлопці. Як вас звати? Я Толік, а це Антоха. Антон. Нам дуже приємно, ми на гаді. Взаємо. Ось, ми з цією людиною приїхали тільки що... 450 десь. Більше? Так. Майже 5000 кілометрів перетнули добрий шмат України. Ну і, на жаль, як в автостопі доводиться певним нам прижатися, тому що шляхи розходяться. Щоб зустрічалось побільше автомобільних, нормальних, добрих. Дякую вам. Дальше вам дякуємо за дорогу. Спасибо. Оп. Все, поїхали. Ну, ось, нарешті ми майже біля Львову. На тій самій точці, де колись Антоха. Буквально кілька тижнів тому Антоха знаходився. Так. Ви ти бачите, яку ти теж проїжджав. Так, яку я просто проїжджав повз. Ось, так що перша ділянка маршруту Київ-Единбург на території України, це Київ-Львів. І я і Толі Київ проїхали тренувально. То вона пройшла вельми успішно. Так. Сьогодні було весело, цікаво. Ми поспілкувалися з досить такими унікальними людьми, яких просто так не зустрінеш. Так, їх було лише двоє. Але вони наповнили цей день. І скоро ми підемо у Львів. Там теж буде день, там теж буде цікаво. Наразі на своєму блогу ми ділянку Київ-Львів показуємо хоча б трошки українського автостопу. Яким чином автостоп працює в нашій країні. Тому що далі поїдемо в Європу, і там це дійсно буде відрізнятися. Там зовсім по-інакше. Hey, я. Привіт, Антон. Це Анна. Толік. Дуже приємно. Що пиш? Міститься. От. І ще багато виникає таке питання, де ще теж автостопники ночують, так? Ні, де. Вони не сплять. І що вони їдять? Так що шо вони скрили? Нічого, вони їбать. Зараз зварим пельмені. Покажи пельмені. Я в'їжджаю в пельмені. О. І все буде файн. Так, насправді голоду не бувати. Так що цей день він для нас вийде все дуже добре. Він підходить до кінця. Ну, в тебе футболка такого самого кольору, як стіл, як корзина. Як все в цьому світі. Добро має зелений колір. Негарня є. Негарня є. Хавка є. Привіт, Дюйо. Все, давай там. Вставать. Да. Але треба висипатись. Перед цим. Тому що автостоп штука непроста. Взял разговорник и читает: «У вас есть пиво?» Она: «Нету». Он читает: «Вот».